Що таке, друзі, халабуда, як з цим боротися в ефірі ранку сніданку, розкажуть нам дівчата, які знаходяться в цій халабуді. А у нас принцеса! А у нас би тако були. Хопа! Добрий ранок! У нас в гостях, я за горизонтик. До речі, парасолька тобі може сьогодні знадобиться, да. Якщо буде дощ. Якщо буде дощ. У нас в гостях сьогодні Анастасія Прозор. Переможниця всеукраїнського конкурсу «Перлина Україна». Настенька, доброго ранку, давай 5. Дякую, що ти до нас прийшла. Настя, привіт. Я скажу, що ніякі аксесуари сюди приносити не можна, тому що ця жіночка забирає абсолютно все. Ну що, Настя, як воно бути чемпіонської крові? Ну, чемпіонської крові бути дуже важко. Для чого я завдала дуже багато старань, щоб стати такою переможницею всеукраїнського конкурсу «Перлина України». Скільки тренував, скільки танцями вже займаєшся? Розказуй. Я вже цим займаюся, ну вже займаюся 2 роки. За 2 роки вже така перемога в тебе є. Ще раніше ти перемагала в конкурсах, чи це перше? Ні. Це перша і така величезна, така, так? Я ще перемагала в конкурсах «Маленька королева Житомира». Прикольно. Настя, скажи, будь ласка, Настя. Нам кажеться. Дивіться, я голосно скажу, Настя, таке була переможниця між Житомира. У нас між Житомира переможниця. У нас переможниця всеукраїнського конкурсу «Перлина Україна». А хто там ще був, розказує, на конкурсі? Ну, там було дуже багато дівчат з різної України, от, з різних міст. І там дуже треба було завдати дуже багато старань, щоб виграти його. Журі багато було людей? Журі було десь 10 чи 5. Ого, так багато людей оцінювали нашу Настю, і вона здобула перемогу. Коротше кажучи, Настя, отут в студії ти також королева, то впевненіше. Значить, там були дівчата з Вінниці, з Києва, з Херсона. Я була з Києва, там, з Закарпаття приїхала. Отак от треба казати про це. Так, скажи, будь ласка, чи плануєш ти в майбутньому стати великою королевою? Королевою в 20, королевою в 30, королевою в 50. Ти хочеш все життя присвятити цим конкурсам? Ну, яка в тебе мрія, розкажи нам. Так, я вже бачу, що задумалася, щось не так. Моя мрія про кошенятку. Кошенятку! Мама! Як маму звати? Даша. Мама, Дарина, купіть кошеня, ми прийдемо, перевіримо обов'язково. Як так вийшло, що дитина хоче кошеня, а замість цього вона виграє всеукраїнські конкурси? Вона виграє всеукраїнські конкурси заради мами Дарини, яка не може їй купити кошеня. Вибач, мама, я хочу веслухого британця. Вибач, Настя, сьогодні ти станеш між всесвіт. Чим ми з батьком можемо, ми допоможемо. Вона мені купить котика. Купля все ж таки? Ну, звичайно, така переможниця в хаті росте, котила не можуть купити. А це така сім'я, де от хто в хаті не з'являється, той стає чемпіоном. Значить, народилася дитина, вона одразу народилася чемпіонкою. Ну так. Купили кота, кот виграв всесвітню виставку котів. Настенька, куди? Зараз ти готуєшся до якогось наступного конкурсу? Ну, так, я готуюсь до наступного конкурсу «Міс Всесвіт». Ну, ось воно. Мама Дарина, якщо вже «Міс Всесвіт» виграє, купіть кошеня. Будь ласочка. Будь ласочка. А я знаю, чого зарані не купляють, тому що з котом не пускають туди. Там, ну, за правилами, мені здається. З ким залишиться. Настя, що ми пропонуємо тобі? Пропонуємо тобі просто зараз нам і глядачам продемонструвати, що ти вмієш. Окей? Добре. Яночка тебе проведе зараз, а я скажу, що в ранку сніданку у нас з'являються талановиті люди різних поколінь, скажімо так, які демонструють свої вміння. І це житомиряни, вони зростають тут, вони добуваються свого успіху на всеукраїнському, на всесвітньому рівні. І все це у нашому рідному місті. Ла-ли-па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 
Сьогодні просто королева. Вона запалила сьогоднішній ранок. Правда, Вітя? Тому що вже день. Тому що вже день. Ранок ми спалили і пішли в день за зубом. Настенька, передавай привіт, кому хочеш. Вітішку. Або бажай гарного ранку. Давай. Кому? Кажи. Мамі. Мамі, папі. Так. Бабушки і дідушки. Мама, папа, бабушка і дідушка, спасибі вам за Настю, вона дуже класна. Ми не заслужили. Вдалого всім дня, будьте чемпіонами разом з ранком, сніданком. Ми вас дуже любимо.